Юні майстри з усіх куточків Херсонщини на щорічній виставці «Дотик Янгола» представили свої роботи. Понад 170 янголят дарують відвідувачам атмосферу свята Різдва. Кожна робота неповторна, адже виконані вони у різних техніках. Выставка посвящена рождественским композициям, рождению Христа. Эта выставка дает возможность детям развиваться, еще больше узнавать свою историю. Ну и я бы даже сказала, развивает творчество, особенно творческую фантазию, потому что фантазия детская, она не имеет границ. На виставці до конкурсів представлені кращі роботи талановитих майстрів, які попередньо пройшли суворий відбір. Они прошли отбор в районах, в школах, в нешкольных учреждениях. Также в профессиональные училища принимают у нас участие. И победители пришли сюда. Незабаром журі визначить, яке янголя стало найкращим. Оскільки вік учасників від 6 до 18 років, то переможці будуть визначені у різних номінаціях. То, что они участвуют в нашей выставке, это уже победа. Они уже победители. Ну и победители получат дипломы первого и второго места. Всі охочі безкоштовно можуть відвідати виставку «Дотик Янгола» до кінця лютого.